Я хочу звернути увагу на два цікавих аспекти, які відбулися протягом двох минулих тижнів щодо Служби безпеки України. Ну, перше, дійсно, я погоджуюсь з попереднім оратором щодо управління К і всієї історії, яка тероризує бізнес. Що зробив Зеленський? Куди призначив він Баканова? На ТВО, перш за все, управління К, і дав головний направляючий меседж, що СБУ має займатися боротьбою з корупцією, контрабандою, а тобто якраз те, що суперечить будь-яким нашим намаганням увійти в НАТО. Бо перша вимога НАТО щодо реформи СБУ – це є скасування управління К. Не з того боку зайшов Зеленський. Сам хоче сісти на потоки. В СБУ різні люди, як і в парламенті різні люди. В СБУ є люди, які на передовій постійно. 500 чоловік Служби безпеки України цілодобово знаходиться на передовій. Тут є десятки людей в залі, добровольців, які пліч-опліч з контррозвідкою, військовою контррозвідкою, управлінням захисту національної державності з 14-го року боролися на передовій з тим, що вчора відбулося. А це є фактично перший крок до капітуляції. Я хочу одне сказати, що тут ще дуже добре, щоб встигли ми до імпічменту. Дуже добре, щоб ми ще добіжали до імпічменту. Ще один крок в напрямку здачі національних інтересів на Донбасі. Ми не будемо бавитися в ці більше ігри з вами, розумієте? 3000 українських воїнів віддали своє життя. Чим ви зараз торгуєтесь? Чим торгуєтесь? Друге мене питання. Що з власністю на тих територіях? Вони відійшли Курченко і ФСБ? Ви легалізовуєте фактично те, що вкрадено в українських активів, в українських підприємців, української держави? Ви легалізуєте фінансування з тероризму. Це кримінальний злочин. Ви будете за нього відповідати рано чи пізно?